Тернополі відкрили виставку, присвячену 146-й річниці з часу заснування тернопільської філії «Просвіти». На відкритті експозиції побувала Любов Гадомська. У назву виставки не випадково лягли слова з поезії Великого Кобзаря «Учіться, брати мої, думайте, читайте». В експозиції представлені документи з фондів Державного архіву Тернопільської області, що розповідають про діяльність однієї з найдавніших культурно-просвітницьких організацій Тернопільщини. Товариство «Просвіта» насправді закладало 140 років тому, закладало ті цеглинки нашої державності, яку ми сьогодні маємо. І сьогодні ми розуміємо, якщо б не робота цього товариства, якщо б не десятки тисяч людей, які були залучені в таку просвітницьку, культурологічну діяльність, ми вельми вагаємося, що була в нас сьогодні держава та, яку ми сьогодні маємо. Тому ми повинні пам'ятати такі дати, ми повинні пам'ятати про такі громадські організації. За час існування «Просвіти» було зроблено дуже багато. На початку ХХ століття товариство і його сподвижники Володимир Лучаківський, Олександр Барвінський та інші відіграли вагому роль у патріотичному вихованні українців, пробудженні української свідомості та розбудові української держави. Цей внесок, скажімо, напевно, що незважаючи на ту кількість публікацій, статей, монографій, які є на сьогодні час, напевно, що ще важко оцінити. Тим більше, що ми маємо сьогодні вагомий такий, скажімо, здобуток товариства, оскільки культурно-просвітницька діяльність товариства обмежувалася, скажімо, не обмежувалася лише Тернополем чи Тернопільським повітом, а окружна філія просвіти, яка була утворена 29 червня 1876 року, поширилася ще на 5 інших повітів. І тільки починаючи з 90-х років 19-го століття, вона поширилася на читальні Тернопільщини. Коли окружна філія просвіти подала документи до Галицького намісництва у Львові, то, звичайно, Галицьке намісництво, де більшість складали поляки, воно, скажімо, протестувало і заборонило, скажімо, діяльність товариства просвіти. Пізніше було подано документи до Міністерства внутрішніх справ Австрії у Відні. Звичайно, що віденська влада була більш лояльніша до українців, вона відповідно дала дозвіл на існування товариства просвіти. Тобто, фактично, вже з серпня 1876 року фактично товариство просвіти мало право офіційно діяти. То воно на західних землях України проіснувало фактично до вересня 1939 року, тобто до часу приходу радянської влади на землі Західної України. Ну і, звичайно, що було ліквідовано. Свідченням досить непростої історії становлення та діяльності тернопільської просвіти є численні експонати, зібрані працівниками архіву. Пізнання і просвіта українського народу шляхом збирання і видавання усіх видів української писемної народної словесності. Вступний внесок до членів товариства був надзвичайно великий для того часу. Він становив 2 золоті гульдени. Щомісячна вкладка становила 52 крейцери. Тобто не кожна людина могла стати членом того товариства і приймати активну участь в його роботі. Адже на членів цього товариства покладалася ще і велика роль у видавництві цих всіх друкованих видань, що збиралися простими членами товариства. Діяльність просвіти зі Львова поширилася на всю Галичину. Таким чином була створена Тернопільська філія. Бажаючих дізнатися більше про діяльність товариства запрошують відвідати виставку, що діятиме у приміщенні обласного державного архіву до кінця літа.